Я вас вітаю. Мене звати Андрій, я з міста Запоріжжя, маю свій перший досвід у сфері інвестицій. Нещодавно я відкрив свій ПАМ-рахунок, у цьому мені допоміг Ростислав Романів. Його вебінар на тему інвестицій я знайшов у мережі, коли шукав потрібну мені інформацію по інвестиціям. Отже, з Ростиславом ми опрацювали мої інвестиційні портфелі, при цьому я самостійно виконував завдання, потім з ним ми узгоджували потрібні варіанти, і таким чином я складав свої інвестиційні портфелі. Потім я запустив їх у роботу, отримав корисні навички при цьому, і тепер спостерігаю, як вони працюють. А працюють вони так, як я і планував. Вони дають невеличкий плюс. Отже, роботою з Ростиславом, як і результатами нашої співпраці, я задоволений. З Ростиславом співпрацюємо і надалі у рамках супроводу моїх портфелів. Отже, у мене все. Дякую за увагу. Вдалих інвестицій!